Сьогодні під стіни мерії пікетники прийшли не тільки з гаслами. З собою принесли наочні посібники зі своїх вимог. Кілька пакетів для сміття із написами на кшталт «За добу від 9 чоловік» та «За 12 годин від 1 чоловіка». У кожному з пакетів побутових відходів на порядок менше, ніж 6 літрів. Норма, яку встановили міські чиновники. Шоколадка, обертка і обертка від цукру. Це все остальное мене в сутки за сьогодні стає платити. Вот за обертку, за остальное воздух, который спишу в карман. Я лично отказываюсь платить за вывоз воздуха. Ну как можно оплачивать? Это ж бешеные деньги получится. Что я столько мусора выношу каждый день? Нет, конечно. А я считаю, что мы ничем не можем добиться, нас никто не услышит. Поэтому я считаю, всех призываю просто-напросто не платить. И вот тогда мы все поймем, как они почухаются потом. На запитання, скільки сміття щодня накопичується у мера міста, сам Геннадій Кернес журналістам відповідати не став. Як не розповів і того, в результаті яких саме розрахунків народилася цифра 6 літрів на людину. Натомість Кернес запросив журналістів відвідати обидва полігони, зафіксувати, скільки сміття туди вивозиться, скористатися формулою та самостійно порахувати. Говорити вам сьогодні конкретними цифрами, да, я считаю, что для этого вы имеете любую возможность ознакомиться с решением исполнительного комитета. И, конечно, вся эта арифметика прошла экспертизу и анализ тех инстанций, которые должны контролировать эти вопросы. Необґрунтованою харків'яни називають і нову квартплату. Одна з міських правозахисних організацій збирається оскаржувати вартість тарифів у суді. Підґрунтя для скасування два. По-перше, досі не виконано ухвалу Конституційного суду, яка визначає, що саме є прибутковою територією. А по-друге, порушується 630-та постанова Кабміну. І споживач за послугу змушений платити двічі, кажуть юристи. Оплату за услугу, а іменно за исправном состоянии внутридомовых систем берет то коммунальное предприятие или то предприятие, которое предоставляет данную услугу. В данном случае, в этом решении, и заставляють два рази платити ще й звуком сервісу. Пікетувальники підписали колективне звернення на ім'я Кернеса з вимогою скасувати спірне рішення та перерахувати тарифи. До документу приклали пакети зі сміттям та передали цей комплект до канцелярії міськвиконкому. Юрій Кодляр, Євген Руденко, агентство телевидения новости.